Сучасний аграрій потребує техніку не просто надійну, а й високопродуктивну та просту в користуванні. Під ці критерії підходить універсальна дискова борона «Катрос XL» від «Амазони». Офіційний дистриб'ютор цього виробника компанія «Конкорд» показала цей агрегат під час виставки «Агровінниця-2021». Борону із шириною захвату 6 метрів фахівці «Конкорд» продемонстрували в роботі. Нею можна робити практично все, починаючи, звичайно, як лущильник, як дискова борона, і закінчуючи навіть передпосівним обробітком. Сьогодні ми раді продемонструвати вашій увазі вже нову модель XL. Чому саме XL? Тому що якщо раніше в «Катросі» був диск 510-го діаметру, то сьогодні в XL це 610-й диск, уже більший, який може справлятися з більшим навантаженням рослинної маси по кукурузі, по соняшнику, прекрасно себе зарекомендував. Знову ж таки, маємо чудовий резиновий клиновидний куточок амазонівської фірми, який працює в будь-яких умовах по будь-якому ґрунту, чи то пісок, чи то перезволожений глинистий ґрунт. 610-й диск на резинових демпферах необслуговуємий і з необслуговуваними підшипниками в масляній ванні. Тобто не потрібно механізатору сюди лишній раз лізти, все прекрасно працює, справляється з перешкодами. Якщо у нас камінчик десь посеред поля трапляється, демпфери спрацьовують, навантаження йде саме лише на ті стійки, та у нас перешкода, не на всю балку. Оптимально підібрана відстань, якщо у нас йде велике навантаження, велика маса, він не забивається і в той же час прекрасно робить свою роботу. У цій моделі вам представлений рублячий куточок, який набрав дуже великої популярності в Україні. Прекрасно себе показує на соняшнику, на рештках соняшника, а також на невеликій рослинній масі, коли треба нам перебити, зробити таке перемішування. І все це працює на навісці на шасі 500 колеса і на навіску на трактора. «Катрос XL» шестиметровий – це машина, яка працює швидко і при цьому виконує поставлені перед нею завдання, як належить. Чим швидше рухається агрегат, тим якісніша буде робота. В цьому «Катросі» дві частини. Ці дві частини вони можуть виконувати функції вирівнювання рельєфа, навіть якщо у вас є ложбинки на полі, одна частина за рахунок гідроакумуляторів буде дожиматися, також якісний буде обробіток внутрі нашого поля, там можна сказати, ямки, ложбинки. Також хотілося б додати, що всі налаштування агрегату проходять із кабіни трактора. Тобто повністю глибина задається з оператором, з кабіни трактора. Не потрібно ніякі кліпси, ніякі ключі, щось підкручувати, під'єднувати. Що немаловажний факт, ми пропонуємо ставити на такі агрегати центральну систему смазки, що облегчає роботу нашому тому самому механізатору. Машина буде мазатися всі вузли, які потрібно, вона буде мазати сама. Під час виставки «Агровінниця» сільгоспвиробники уважно придивлялись до конструкції «Катроса». Вони були приємно вражені якістю його роботи.